утро. Витаем. И, как говорится, хватит о добром. Итак, это утро в большом городе, друзья. У нас огромное количество новостей. Не все приятные, но все надо знать. Ну, наприклад, варто знати, друзі, про те, що в центральній Італії оголошено надзвичайний стан. МЗС України рекомендує утриматися від поїздок в постраждалі від землетрусу регіони країни. Відомство також закликає громадян, які вже знаходяться в Італії, по можливості не відвідувати її центральну частину. А також воно надало рекомендації, як поводити себе під час землетрусу. Ось деякі прості правила. В замкненому приміщенні необхідно перейти під балку або стати біля головної стіни, слідкувати за речами, які можуть впасти, звернути увагу на сходи, які також можуть бути пошкодженими, уникати ліфтів, а на вулиці необхідно відійти від будівлі, від дерев, вуличних ліхтарів та ліній електропередач. Після землетрусу потрібно обов'язково вийти з будівлі, обов'язково взутися, тому що на підлозі може бути бите скло. І в разі необхідності також українці можуть звертатися до посольства України в Італії за телефоном гарячої лінії +39 38 900 400. Нагадаю, що в результаті землетрусу в центральній частині Італії загинуло близько 250 чоловік, 365 поранених, а також точну кількість зниклих безвісти наразі рятувальники сказати не можуть, оскільки пошукова операція триває і далі. Продолжается развиваться ситуация в Кривом озере. Мы вчера вам рассказывали о том, что произошло, о том, как погиб человек от действий полицейских. И вот сегодня уже известно, что суд арестовал главного подозреваемого в скандальном убийстве жителя Кривого озера. Меру пресечения сержанту полиции Денису Ляхватскому выбрали содержание под стражей сроком на 2 месяца. Именно он выстрелил из травматического пистолета в жителя Кривого озера. Также арестовали на 2 месяца еще 2 подозреваемых полицейских, а всего в деле фигурируют 6 фамилий. В инциденте, в принципе, непосредственно участвовали 3. Напоминаю, в ночь на 24 августа был вызов, по адресу приехали полицейские, и там они в процессе, как они говорили, успокоение разбушевавшегося дебошира, забили по факту насмерть жителя Кривого озера Александра Цукермана. Кроме того, было сделано несколько выстрелов из травматического пистолета. В город приехало руководство нацполиции, Кривоозерский райотдел расформировали, ведется следствие. Ну что, ми все следят. Мы слідкуємо за цією історією, будемо бачити, як вона буде розвиватися, які наслідки, які результати буде мати. Друзі, ось ще про результати. Прокуратура Києва спіймала чиновника на хабарі у 50 тисяч гривень. В руки правоохоронців потрапив співробітник департаменту державного геологічного контролю. І ось чиновник вимагав гроші від керівника промислового підприємства, і в свою чергу він обіцяв закрити очі на порушення, які могли знайти при перевірці. Інакше компанія могла залишитися без спеціального дозволу на користування надрами. Хабарника спіймали на гарячому, тепер йому загрожує тюремний срок на термін від 5 до 10 років з конфіскацією майна. Зараз йому обрали запобіжний захід суд, виправимо цілодобовий домашній арешт. Ну, залишається все ж таки сподіватися, що цей цілодобовий арешт не означатиме, що ця людина за швиденько кудись зникне в якомусь невідомому напрямку. Знаєте, як воно буває часто. Думаєте, все з криміналом? Ні, є ще, друзі. І так, ограблення і знасилування в центрі столиці. На Волині мужчина пытался сжечь беременную знакомую. Все это в нашем дайджесте. У Запоріжжі поліцейські накрили підпільну майстерню з виготовлення вогнепальної зброї. Під час обшуку виявили та конфіскували автомат Калашнікова, 625 патронів до нього, 10 пістолетів вітчизняного виробництва, 5 гранат F1 та ще й інші боєприпаси. Такий арсенал зловмисники хотіли продати на чорному ринку зброї. Зараз відкрито кримінальне провадження, правоохоронці проводять експертизи. У Києві зловмисник пограбував 22-річну дівчину, а потім зґвалтував її. За словами дівчини, біля арки Дружби народів до неї підійшов молодик. Вони познайомились та вирішили продовжити спілкування за чаркою. Після цього чоловік почав чіплятись до жертви. Коли та відмовила в інтимі, він, погрожуючи фізичною розправою, почав вимагати гроші. А коли їх отримав, зґвалтував дівчину та зник. Постраждала звернулася із заявою в поліцію. Відкрито кримінальне провадження, тривають слідчі дії. На Волині побутова сварка закінчилась пожежею. 30-річний чоловік щось не поділив зі своєю знайомою. Одразу після сварки він облив помешкання пальним та підпалив.
спалив. Вогонь знищив усі речі у квартирі. Внаслідок трагедії постраждала 18-річна вагітна господарка. В неї діагностували термічний опік лівої ноги. Дитині нічого не загрожує. Винуватця вже відшукали, зараз він дає пояснення поліції. Святкування Дня Незалежності закінчилось трагічно ще для однієї сім'ї. Цього разу у Запоріжжі. Мешканці одного з будинків викликали поліцію, бо з сусідньої квартири запахло горілим. Двері у квартиру зламали, а на підлозі з численними ножовими пораненнями знайшли мешканця квартири та його цивільну дружину. За словами сусідів, у цій квартирі часто пиячили. У ніч вбивства також чули гучні розмови. Сусіди припускають, що через підпал квартири вбивці хотіли замести сліди. Відкрито кримінальне провадження. 500 грамів кокаїну та більш ніж 2000 пігулок екстазі. Загальною вартістю близько 3 мільйонів гривень вилучили київські правоохоронці у наркокур'єра. Ним виявився іноземець. За попередніми даними, партія психотропів готувалась до продажу саме у столиці. У помешканні ділка вилучили 100 тисяч доларів. Зараз він під вартою. Триває слідство. В Дніпрі побили чоловіка відомої співачки Наталії Валевської. За попередніми даними, під час сутички у центрі міста один з молодиків дістав викрутку та ввігнав її в спину іншому. Постраждалим виявився чоловік співачки. Крім викрутки, поліція знайшла у нападника ще й стартовий пістолет. Вон воно як. Ладно, от криминала к политике. Друзья, Путин привел войска на границе с Украиной в полную боевую готовность. Началась масштабная проверка боеготовности. Об этом сообщил министр обороны России Сергей Шойгу. Учения проводятся по приказу президента России Владимира Путина в Южном, Западном, Центральном округах, а также приведено состояние боевой готовности Северный флот, Главное командование воздушно-космических сил и воздушно-десантных войск задействованы. Учения будут проходить с 25 по 31 августа. В принципе, это крупнейшая проверка в России за полтора года. Проводится она на границах, собственно, с Украиной, с Белоруссией и со странами Балтии. Цікаво, от це все воно про що говорить? Про те, що просто, знаєш, ну, якби намагається тримати в страху, показати свою силу і міць. Уже никому не страшно. Мені кажется, это больше для внутреннего пользователя. Это как бы показать вот тем вот 86% на всю голову патріотичних людей, то, что как бы вот какие мы сильные, эх, как мы всю планету пугаем. Ну, давайте далі. І знову ж таки, у мене такі кримінальна є новина. Друзі, зловмисники намагалися провести в Західну Україну арсенал зброї та і зони АТО. Але цих чоловіків перехопили в Дніпропетровській області співробітники СБУ. На одному з блокпостів машину зупинили для перевірки. Ці особи, які знаходилися в машині, поводили себе дуже якось дивно. Вони почали там галасувати, репетувати, що, мовляв, ми представники одного з добровольчих підрозділів, нас не можна оглядати і таке інше. Проте після перевірки стало ясно, що до жодного з добровольних рухів вони відношення ніякого не мають. В машині знайшли гранатомет, порохові заряди до гранатомету, протипіхотну міну, біля трьох тисяч патронів різноманітного калібру. Додачу до цього, в них ще не було документів, жодних ніяких документів взагалі-то на автомобіль. І зараз за фактом незаконного поводження зі зброєю відкрито кримінальну справу. Другая криминальная новость. Давайте я вас повеселю, потому что все закончилось хорошо. Итак, угнать за 60 минут не удалось, но попытался. Мужчина увидел, что ребенок забыл ключи в замке зажигания. Ну, там женщина дала ребенку ключ, чтобы тот открыл багажник в машине. Ребенок, естественно, растеряша. И мужчина, 47-летний житель Запорожской области, ранее судимый, попытался воспользоваться ситуацией. Запрыгнул в автомобиль и попытался скрыться. Но полиция объявила план перехвата и в течение часа задержала злоумышленника. Атака! Друзі, я вам скажу більше. В Києві за минулу добу одразу згоріло 3 автомобіля за невідомих обставин. Сталося 2 дорожньо-транспортні пригоди, які спричинили водії в стані наркотичного сп'яніння. Ну, а більше про це в нашому наступному сюжеті. У Харкові масштабне ДТП. Є загиблі. П'яний водій Рено виїхав на зустрічну смугу для обгону. Проте не розрахував безпечної відстані і лоб в лоб врізався у Фіат. Водій та пасажирка загинули на місці. Ще 4 учасників ДТП з важкими травмами доставили у лікарню. Серед них і винуватець аварії. Йти спокійно по тротуару не так безпечно, як здається. У Кропивницькому сталася страшна аварія, яка мало не залишила маленьку дитину без матері. Автомобіль Peugeot, що рухався другорядною дорогою, не на
надав перевагу у русі «Жигулям». Як наслідок, відбулося зіткнення. За інерцією «Жигулі» понесло просто бік тротуару. Від наїзду постраждала жінка, яка була з дитиною у візочку. Малюк, на щастя, не постраждав, а от його маму госпіталізували з важкою черепно-мозковою травмою. Минулої ночі у столиці вогонь зруйнував одразу три автівки. Перший інцидент стався на проспекті Наумова. Там припаркований біля будинку автомобіль «Джелі» зайнявся з невідомих причин. Від авто залишилась груда металу. Ще дві автівки спалахнули близько третьої ночі на бульварі Перова. Вогнем зруйновані салони та моторні відсіки лендровера та «Хюндая». Наразі з'ясовуються причини загоряння. Київські копи знову потрапили у ДТП. За попередніми даними, водій позашляховика «Тойота» не пропустив машину патрульних. По вулиці Автозаводській правоохоронці мчали на червоний сигнал світлофора з увімкненими проблисковими маячками. Зіткнення уникнути не вдалось. Від удару патрульну машину просто викинула з проїжджої частини. В ДТП постраждали водій позашляховика та дівчина-коп. 2 кілометри по зустрічній смузі в Одесі мчала жінка на мікроавтобусі з двома малолітніми дітьми в салоні. На заклики правоохоронців зупинити транспортний засіб реакції не було. Тоді їм довелося прострелити всі 4 колеса. Жінка за кермом, ймовірно, була у стані наркотичного сп'яніння. Очевидці стверджують, що вона не тямила, де вона, та називала себе дияволом. У мікроавтобусі, окрім правопорушниці, були ще й 2 її неповнолітніх дітей – 1 та 2 років. Внаслідок пригоди утворився багатокілометровий затор. Поліція з'ясовує усі обставини. І ще один водій мікроавтобусу під наркотиками відзначився у Миколаєві. За попередніми даними, Volkswagen рухався по вулиці, а потім почав трощити припарковані на узбіччі автівки. 4 розбитих машини чоловіку було мало, тому він повернув на іншу вулицю та пошкодив ще 2 легковушки. Свідки припускають, що водій був у стані наркотичного сп'яніння, бо вів себе неадекватно та намагався відкрити двері у машину там, де їх не було. Що вживав водій, покаже експертиза. Я бачила це на власні очі. Жахи. Це такі, друзі, є новини, які є інформація, яку я не вмію і не знаю, як коментувати, але знаю точно, що важливо сьогодні зранку знати, що посол Євросоюзу назвав 5 ключових реформ, які повинна провести Україна. За словами Яна Тамбінського, найважливіше питання, яке стоїть сьогодні перед Україною, це децентралізація влади. Цитую, він сказав, що людям потрібно просто відійти від пагубної звички, коли всі чекають вказівки зверху. Друга задача — це боротьба з корупцією. Третя задача — політична реформа, тобто зміни виборчого кодексу і політичної системи. Четвертий крок на шляху реформ для України повинна стати активізація економіки та посилення внутріукраїнського діалогу, коли українці розуміються з іншими українцями. Насправді зрозуміло, що дійсно нам потрібна підтримка Заходу, але з іншого боку нам і тиск Заходу, знаєте, як такий чарівний копанець, дуже потрібен. Тому що якщо не буде тиснути на нас Захід, то ніяких реформ у нас не буде, ніяких, ми не будемо бачити ніяких грошей МВФ і ніякого безвізового режиму, ні такого іншого. Тому нам дійсно він потрібен. Що тут скажеш? Реально, мені кажется, що капітан очевидность сказав, що государство должно функціонувати, і ми немножечко всіх утомили. Ну ладно, посмотрим, що буде далі. Друзі, Україна в свою очередь теж обращається к Євросоюзу. Хоче більше льгот для товарів. Об этом заявив прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Он озвучив эту просьбу на встречі з послом ЄС Яном Тамбінським. Он предложил ввести режим дополнительних торгових преференцій. Дескать, якщо українським товарам розширять доступ на ринок ЄС, то это даст, цитирую, ощутимое положительное воздействие на экономику Украины и на украинский бизнес. Ну, на самом-то деле, мне кажется, главное было бы воплощать экономические реформы внутри страны, и было бы уже намного лучше, чем есть сейчас. Знаете, набагато краще це, що п'ятниця 20:20 дивитися програму «Антизомбі», адже наші колеги точно знають, де правда, де брехня, і все розповідають вам. Про що буде їх сьогоднішня програма, дивіться зараз в невеличкому анонсі. Смотрите сегодня в программе. Старая песня о главном. Зачем распятый мальчик переехал из Славянска в Горловку? Горловка. А что там особенного? 5-летнего ребенка распяли и поставили как раз на площади. И почему из Москвы не стесняются разгонять самые примитивные фейки? 70 человек! Это лучшее, что я слышал! Страшная тайна раскрыта. Российские депутаты рассказали, как содержат НАТО. Мы содержим их. Блок НАТО и все остальные. Подождет ли Брянск, если Вашингтону очень надо? И победа будет в ближайшее время.
Ура! ИГИЛ, свастика и кровяная колбаса. На Украине с размахом отмечают 25 лет независимости страны. И вспоминают события на Майдане. А с трибун вновь звучат призывы к военным действиям. День независимости Украины глазами российских каналов. Показываются запросы, сами украинцы не очень-то понимают, что праздновать. Врут, как дышат. Бьют же не по военным объектам, бьют по мирным домам, в первую очередь. Это так не поступают военные, так поступают фашисты. Фейки, басуринки и упоротая звезда. Из-под земли достать, из бандеровского подвала выкурить. Это антизомби, территория без пропаганды. І ось, друзі, програма «Антизомбі» виходить щоп'ятницю о 20:20 на СТВ, тож і сьогоднішній випуск не пропускайте. А прямо зараз факти, потім повернемося. Дякуємо, Юлі, дякуємо всій команді фактів. Так, насправді, про судову реформу, що нас чекатиме з вересня місяця, будемо говорити трошечки пізніше. А перед цим є важлива новина, друзі. Путін привів війська на кордоні з Україною в повну бойову готовність. У Збройних силах Росії вже почалася масштабна перевірка боєготовності. Про це повідомив сам міністр оборони Російської Федерації Сергій Шойгу. Причому навчання проводяться саме за наказом президента Росії Володимира Путіна. Навчання ці пройдуть з 25 по 31 серпня. До речі, перевірка таких навчань буде найбільшою перевіркою в Росії за півтора роки. Ну, я не знаю, наскільки це, можливо, просто демонстрація сили для того, щоб, бачите, ми тут навчаємося, ніж те, що дійсно Путін, можливо, готується до якоїсь провокації, до якихось там військових дій. Не знаємо, ну, подивимося, сподіваємося. Просто вибори скоро, і, як би, надо же, щоб людям показували. Демонстрація сили, швидше за все. Ну, тим временем на границе с Россией строят стену Норвегии. Да-да, вы не ослышали стену. Об этом сообщает польское радио. На погранично-контрольно-пропускном пункте Стурскут должна эта стена защитить северную границу Шенгенской зоны от наплыва беженцев. Говорится, что в прошлом году через этот пропускной пункт прошли 5500 беженцев, преимущественно выходцы из Сирии. Ну, вы на карту посмотрите, где находится этот контрольно-пропускной пункт. Ох, нет, сирийцев там защищаются. Ну, действительно, так, Норвегия же у нас же також мала проблемы с российскими как раз таки нелегалами, тому, можливо, как раз в цьому и причина. Друзі, Путін організує для дискваліфікованих російських спортсменів альтернативну олімпіаду. Мова йде, до речі, про спортсменів паралімпійської збірної. І нагадаю вам, що Міжнародний паралімпійський комітет оголосив, що не допускає до нинішніх паралімпійських ігор всю команду з Росії, а причина – це допінговий скандал в російському спорті. Вчора стало відомо, що Путін розкритикував це рішення. Він сказав, цитую, що це взагалі-то принизливо для самого Міжнародного паралімпійського комітету. І сказав, що, мовляв, не хвилюйтеся, ми тут проведемо свої власні окремі змагання і заохотить переможців не гірше, ніж як заохочує на олімпійській іграх. Користувачі соцмереж, звичайно, по-різному реагували на це, хто жартував, хтось із сумом до цього ставився. Ну, насправді, я вам скажу відверто, я взагалі пишаюся і поважаю, захоплююся паралімпійцями, і мені дуже шкода, що, в принципі, взагалі з ними був цей допінговий скандал. Я уявляю, як вони чекають цих ігор, я уявляю їхнє розчарування. Хоча мені шкода, що дійсно їх такі, ну, от в цьому допінговому скандалі все ж таки запідозрили. Ну, там, на самом деле, очень долгая и грустная история в целом про политику как бы России в отношении спорта, и не будем сейчас об этом. Друзья, 24 августа в Киеве прошел парад, посвященный Дню независимости. И вот наш коллега Андрей Булгаров собирал вот реакцию россиян по этому поводу. Там были вообще достаточно интересные высказывания. Посмотрите сюжет, услышите. Залпы парада в честь Дня независимости отгремели и плавно переместились в Россию. Теперь гремит там. Нет, не залпы пушек по случаю победы Украины в войне против российско-террористических войск. Но это только пока. Как сказали добрые люди, Украина 24 августа провела в Киеве репетицию парада победы на Красной площади в Москве. Все может быть. И судя по тому, как брызжут слюной в социальных сетях любители Путина и вообще русского мира, празднование Дня независимости их таки зацепило, причем сильно. А значит, парад был нужен. Более того, политически необходим. И пусть в этом сильно сомневались ряд активистов, журналистов, блогеров, да и политиков, после проведенного праздника даже самые скептики сказали: «Да, это было круто».
А что сказал некогда братский народ, может почитать любой желающий, зайдя на пророссийские сайты. И там ведь никто не стесняется в выражениях. Причем история о том, как в Украине пропали все мусорные баки, из которых сделали танки для парада, самая безобидная. И неудивительно, что опять всплыла страшилка про чернобыльскую технику. Мол, взяли из могильников, покрасили и отправили на Хрещатик. Никому из нас такие идеи в голову не приходят, в отличие от россиян. Видимо, на России так обычно и поступают, когда готовятся к параду. Но тогда понятно, почему у них танки глохнут прямо на парадах, переворачиваются на учениях, а ракеты взрываются еще при запуске. В общем, можно себе только представить, с каким азартом Путина-любы смотрели наш парад, в надежде, что сейчас укропы обгадятся. А то, что они его таки смотрели, даже сомневаться не приходится, иначе откуда бы столько комментариев? А значит, наш президент был прав, когда говорил, что собирается продемонстрировать врагу мощь украинской армии. И она, к великому разочарованию бывших братьев, оказалась одета не в шаровары и вышиванки, а в ультрасовременную и, главное, красивую новую форму, в которой наконец-то избавились от пережитков советского прошлого. А 200 единиц техники, которые прошли Хрещатиком и просто вызвали потоки желчи. Парад кастрюль! Техника приехала из Голливуда! Презентация машинок перед передачей в ДНР. Везите так, они берут! Больше всего союзников и партнеров поразят танки из мусорных баков с китайскими дверными глазками. Такой хрени они отродясь не видывали. А завершать шествие будет отряд укропа-шерифов на боевых кабанчиках. А угля хватит на 200 единиц современной техники? О, да это фурор, супертехника 70-х-80-х, покрашенная новой краской и привезенная из Чернобыля. Да-да, уже заценили. Дороги в Киеве перелопатили в кашу. По новостям показали дороги, которые они успели изуродовать. Знакомые так радовались, что у них за 15 лет сделали дорогу, но вот радость их была недолго. Чуть не плакали, когда рассказывали, что с дорогой сделали. Кстати, за последний комментарий нужно быть благодарными нашим же журналистам, которые устроили вой накануне парада про то, как танки испортили асфальт. В общем, можно до бесконечности перечислять все эти шедевры ватного творчества, смысл которого только один. Ожидали увидеть голую босую украинскую армию, а получили нечто совсем другое. В Кремле до сих пор не осознали, что за 2 года в Украине родилось совершенно новое войско. И дело совсем не в форме, пусть и красивой, или технике. Новая армия – это люди, солдаты и офицеры, которые прошли горнило войны, потеряли своих побратимов, но нашли четкое понимание того, за что воюют и кто враг. Любители русского мира пока не видят, что это был не смотр войск, это был парад воли и духа. Хрупкое человеческое тело может сломаться, железная техника может подвести, а наши воля и дух несгибаемы. А значит... Товарищ Москаль, на Украину шуток не скали. Воля и дух – вот в чем на самом деле мощь украинской армии. И именно это мы показали врагу в 25-ю годовщину Дня независимости Украины. Ну, ось, до речі, варто відзначити, дійсно, парад був надзвичайно сильним, надзвичайно зворушливим, надзвичайно таким, не знаю, просто без сліз було його важко дивитися. Ось, до речі, продовження і пригадуючи День Незалежності, луганчанин розгорнув жовто-блакитний прапор в центрі міста якраз на 25-річчя Незалежності України. Вчора ми вам, до речі, розповідали про бабусю, сміливу бабусю-патріотку з Луганська. Вона в черговий раз вийшла на вулиці окупованого міста з прапором України. І, як виявилося, вона така не одна вирішила привітати Україну зі святом. Мешканець окупованого бойовиками Луганська також розгорнув на вулиці жовто-блакитний прапор. Ось ця фотографія цього сміливця. І люди почали обговорювати в соцмережах, мовляв, ну що тут такого патріотичного, що тут такого героїчного вночі з прапором? Ні, друзі, коли бойовики прочісують і патрулюють вулиці міста постійно, набратися сміливості і вийти з прапором в окупованому Луганську – це величезний героїзм. Тому я би попросила би притримати всю цю жовч у відношенню таких людей. Ну, це моя особиста думка. Друзі, ще одна новість, не знаю, як к ней относиться. Итак, правительство собирается закрыть доступ антиукраинской литературе на украинские книжные полки. Так заявил вице-премьер-министр Вячеслав Кириленко. Итак, по его мнению, что уже подготовлен соответствующий законопроект. И законопроект, цитирую, четко выставляет препятствия на пути русской книги, которая имеет пропагандистский характер. И вот тут мне хочется, чтобы вице-премьер-министру кто-нибудь рассказал про интернет, где, в принципе, очень сложно выставить какие-то преграды. Нужно помогать украинской литературе и украинской культуре, чем очень мало на самом-то деле занимаются, а не заниматься вот этим крючком.
крючкотворством. Ну, а чим зараз активно будуть займатися, так це, друзі, судової реформи, яка в Україні почне працювати вже з вересня місяця. Високі зарплати суддів, усунення політичного впливу на судову владу, зменшення імунітету людей в мантіях та тотальне очищення від корупції в судах. Звучить, звичайно, дуже гарно. Але чи все так буде? Всі подробиці далі в нашому сюжеті. Це суддя Микола Чаус. В часи Майдану цей служитель Феміди заплямував себе тим, що судив активістів. А зовсім нещодавно одіозний суддя погорів на хабарництві. Антикорупційні органи підозрюють Чауса у вимаганні хабаря в 150 тисяч доларів. Це майже 4 мільйони гривень. Також в судді виявили великі суми грошей, які він зберігав у скляних банках. Але взяти його під варту не змогли через суддівський імунітет. Якщо це нардеп, якщо це суддя, і вони наділені під імунітетом, який визначений і гарантований законом і Конституцією, ми не можемо вчиняти інакше, ніж ми вчиняємо зараз. Дати згоду на затримання та арешт судді мала б Верховна Рада. Але депутати на канікулах до вересня, тому в Чауса було вдосталь часу, щоб залягти на дно. Таких вершителів правосуддя, як Чаус, мала б вичистити з судової системи вже Вища Рада юстиції. Однак після Революції Гідності Чаус, як і сотні інших скомпрометованих суддів, лишився працювати. Насправді довіра до Вищої ради юстиції почала падати, і ми побачили, що реально приблизно 330 суддів Майдану, то на даний момент є рішення про звільнення лише 30. Судова система України досі не реформована. За даними соцопитувань, рівень довіри громадян до суду в нашій державі один з найнижчих. З надією на оновлення корумпованої української Феміди, на початку червня цього року Верховна Рада схвалила новий закон про судоустрій та статус суддів, а також внесла зміни до Конституції в частині судочинства, ініційовані президентом. Що головне є в судовій реформі? Глибоке і кардинальне оновлення суддівського корпусу. Раз. Жорсткий контроль, в тому числі і громадський, за доброчесністю, за доходами та видатками суддів. Два. Скасування необмеженої недоторканності суддів. Три. Ліквідація політичних впливів та незалежність судової гілки влади. Чотири. З кінця вересня в Україні має запрацювати Вища рада правосуддя. Цей новий орган надаватиме дозволи на затримання та арешт суддів, а також займатиметься їх звільненнями та призначеннями. Саме таким способом планується усунути політичний вплив на судову систему. До ради правосуддя увійдуть члени нинішньої Вищої ради юстиції за винятком політичних посад – генпрокурора та глави Мін'юсту. Це мають бути судді з бездоганною репутацією, але з великим стажем. На жаль, у нас відбір до судової системи таким чином відбувався довгі роки, що якщо тебе, по-перше, туди відібрали, а по-друге, ти там довго вже працюєш, шансів, що ти залишаєшся з бездоганною репутацією, що ти не замішаний в корупції, вони дуже-дуже близькі до нуля. Тож біда в тому, що до складу Вищої ради правосуддя, згідно з проектом закону, можуть бути обрані лише ті судді, які мають не менше 10 років стажу. Тобто в орган, який вершитиме долю заплямованих служителів Феміди, можуть увійти лише судді старої системи. Виходить, що ми цю процедуру передаємо в руки самим суддям, які будуть, по суті, набирати і звільняти самі себе. Звичайно, що є величезний ризик, що наслідком такого новий суддівський корпус буде сформований так само суддів, до яких не буде довіри. Експерти наголошують, що проектом закону про Вищу раду правосуддя хочуть значно обмежити доступ до розгляду дисциплінарних справ проти суддів. Крім того, Вища рада правосуддя повинна повідомити суддю, якщо вирішуватиме питання про його арешт. З іншого боку, безмежний суддівський імунітет вже не буде таким безмежним. Якщо відбулося вчинення тяжкого або особливо тяжкого злочину, і затримати суддю є можливість безпосередньо під час вчинення злочину або безпосередньо після вчинення злочину, то для цього навіть не потрібне рішення Вищої ради правосуддя. Згідно з судовою реформою, першим має оновитись Верховний суд. Туди через конкурс зможуть увійти не лише судді, а й адвокати та науковці. За словами міністра юстиції Павла Петренка, з оновленням його складу українці відчують і перші результати реформ. Адже саме Верховний суд зможе скасувати неправосудні рішення суддів нижчих інстанцій та ініціювати притягнення служителів Феміди до відповідальності. Протягом 6 місяців, починаючи з кінця вересня, повинен бути сформований через публічні конкурси новий Верховний суд. І протягом 3 років повинні бути сформовані абсолютно нові апеляційні суди.
Я переконаний, що після формування нового складу Верховного суду буде перший відчутний сигнал всій судовій системі, яка буде в процесі фактично набору нових людей, про те, що так, як було раніше, вже точно так не повинно бути. Щоб зменшити корупцію в судах, люди в мантіях тепер подаватимуть декларації доброчесності та про статки родичів. Крім того, суддям значно підвищать заробітну плату. Наприклад, зарплата судді Верховного суду зросте в 6 разів. З усіма надбавками та преміями суддя зможе отримувати від 150 до 200 тисяч гривень на місяць. Декларація доброчесності, декларація родинних зв'язків, громадська рада – це все має в своїй сукупності дати більшу підзвітність і, власне, усунути від посад тих суддів, які прийшли, власне, в суд заробляти гроші, а не чинити правосуддя. Пропонована судова реформа з вуст влади дійсно виглядає як порятунок всієї системи судочинства. Проте під гарною обгорткою приховані серйозні ризики консервації старої системи, впевнені експерти. Але ще є шанс все виправити і не допустити найгірших сценаріїв. Головне – зробити роботу над помилками, внести правки в проект закону про Вищу раду правосуддя і підтримати його в оновленій редакції до 30 вересня у парламенті, кажуть експерти. Досвід показує, що парламент і президент можуть ухвалювати правильні рішення, якщо захочуть. Ну что, друзья, есть такая вот новость, что Каськів на свободе и может сбежать в Колумбию. Экс-глава Госагентства по инвестициям и управлению национальными проектами, он сам как бы дал о себе знать, выложил фотографию, что, дескать, на свободе. Стою вот рядом с местным полицейским, держу номер панамской газеты. По словам пресс-секретаря генпрокурора Лаисы Серган, Каськів находится под контролем панамских властей до решения по экстрадиции. Но все же в генпрокуратуре считают, что может попытаться сбежать из Панамы в Колумбию, несмотря на то, что в Коста-Рику, например, уже не получилось. Я напоминаю, как рассказал министр внутренних дел Арсен Аваков, Каськів вывел из Украины 255 миллионов гривен. В конце этого года он был объявлен в розыск по делу о хищении государственных средств в 2012-2013 годах. Ну, далеко, как бы, если руки дотянутся, будет хорошо, ну, потому что обычно убегают такие богатые деньги. Зрозуміло, що, да, дійсно, ця справа, це все ж таки репутація і імідж Генеральної прокуратури, я все ж таки впевнена, що там про це розуміють. Друзі, в Україні почався великий процес приватизації, ось частина державних підприємств вже виставлена на продаж, обіцяють в уряді цього року продати всі 400. Що Україна отримає від приватизації і кому ця приватизація насправді вигідна? Далі в нашому сюжеті. Велика приватизація чи великий дерибан? Уряд планує цього року провести приватизацію державних підприємств, за що хоче отримати не менше 17 мільярдів гривень. Українські політики дивляться на цей процес неоднозначно. Основний аргумент уряду – це мінімізація корупції на підприємствах, якими володіє держава. Публічна відкрита приватизація дасть можливість побороти корупцію, підвищити ефективність управління підприємствами в Україні і, найголовніше, створить десятки тисяч додаткових робочих місць. Все інше – то є популізм і ніякого відношення немає до реального сектору економіки, до публічності, до антикорупції. За своїми розмірами державний сектор України є одним із найбільших в Європі. У нас функціонує більше 3,5 тисяч державних підприємств. Зараз хочуть продати 400 з них. Зокрема, підпадають під приватизацію підприємства видобувної промисловості, енергетичної та нафтогазової, транспортної та будівельної галузей, сільського господарства, а також хімічної промисловості. Є 3 тисячі державних компаній, з яких 1600 ще працюють. Ми повинні мати 200 державних компаній або 250 максимум. Решта повинні бути продані якнайшвидше протягом найближчих декількох років. Світовий досвід роздержавлення підприємств є неоднозначним і в більшості випадків тривалим. Іспанія здійснювала продаж державних підприємств майже 20 років. Реалізація програми приватизації в Канаді розпочалася у 1985 році і триває до сьогодні. У Великобританії команді Маргарет Тетчер за 10 років вдалося продати тільки 20 державних підприємств. У Мексиці за 6 років було приватизовано 150 компаній. Польща за весь приватизаційний період змогла зменшити частку державних підприємств до 70 компаній, тоді як на початку їх було більше 8 тисяч. Приватизація держкомпаній в Україні може затягнутися на 5 років.
Якщо ми бачимо, що у підприємства є потенціал і його може купити приватний інвестор, то ці підприємства будуть в списку до приватизації. Таких підприємств у нас близько 1500. Це додатково до того, що вже є у фонді держмайна. Процес підготовки і передачі їх до приватизації займе від 2 до 5 років. Міністерство економічного розвитку і торгівлі оцінювало збитки державних підприємств у 80-100 мільярдів гривень за підсумками 2014 року. У 2015-му збитки державних компаній становили 16 мільярдів гривень. Наші ініціативи в цій реформі за прозорістю, публічністю і відповідальністю вже видно на ділі. За попередніми підрахунками, збитки держкомпаній минулого року скоротилися зі 117 мільярдів гривень до 16 мільярдів гривень. Аргумент противників приватизації в основному зводиться до часу. Так, ряд українських політиків зазначають, що під час війни продаж державного майна є недоцільним, адже держава може недоотримати гроші від продажу. Так, лідер фракції та партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко заявила, що приватизацію треба проводити, не руйнуючи державні інтереси, чесно і прозоро, і після закінчення війни та зміцнення економіки країни. Приватизація під час війни за копійки і багато іншого, що недопустимо. Я закликаю уряд, президента, парламент негайно утворити публічну прозору роботу. Питання приватизації державних підприємств для України сьогодні актуальне. Хоча з одного боку існуючі державні активи – це масштабне джерело корупції, оскільки більшість з них працюють в інтересах окремих бізнес-груп. Але ж з іншого боку, велика частка є просто збитковими, а держава просто не має грошей на їх розвиток. Мы знаем о своих звездных кумирах больше, чем о соседях. Знаем про их детей, про их любовь, про их любовников. Но что они скрывают, так это свой возраст. Итак, кто не смирился с собственным возрастом в нашем сюжете? Вони підробляють документи, лягають під скальпель хірурга, заводять молодих коханців, аби тільки приховати свій справжній вік. Кого із знаменитих красунь так страшенно лякає старість, дивіться просто зараз. Вік Мелані Гріфіт відомий хіба що її рідній мамі. Кажуть, що паспорт актриси не бачив навіть її чоловік Антоніо Бандерас у день весілля. Однак, хоча папараці прозвали Мелані Франкенштейном у спідниці за пристрасть до пластики, за іронією долі саме Гріфіт стала обличчям рекламної кампанії косметичного бренду під девізом «Не приховуй свій вік, кинь йому виклик». Що й казати? Кинула та кинула. Світська левиця Періс Хілтон пішла далі усіх. Вона не просто приховала вік, а ще й зменшила його в документах аж на 3 роки. Якщо вірити паспорту, Періс народилася 17 лютого 1981 року. А запис у водійських правах і медстраховці говорить, що рік народження – 1978. Виходить, насправді знаменита скандалістка скоро відсвяткує своє 30-річчя. Бейонсе, як відомо, народилася 4 вересня 1981 року. Це означає, що королеві Бі зараз 34 роки. Однак чутки про те, що насправді співачка старша, ширяться вже більше 10 років. Подейкують, що справжній вік народження Бейонсе – 1974. Тож може бути, що зараз зірковій кралі 41 рік. А ви як думаєте? Складно уявити, але зірці фільму «Основний інстинкт» вже 58. Але на відміну від зіркових красунь, Шерон не применшує, а навпаки збільшує свій вік. А пояснює це так. Це чудова нагода почути на свою адресу черговий комплімент з приводу того, наскільки добре ти виглядаєш у своєму зрілому віці. Дружина та муза легендарного Сальвадора Далі Гала усе життя відчайдушно боролася зі старістю. Шалені дози вітамінів, купа молоденьких коханців, пластичні операції, вона не цуралася нічого. Тільки уявіть, який насправді вік коханої не знав навіть сам Далі. Для нього вона завжди лишалася ідеалом жіночої краси.
ненавиділа свій вік і культова акторка Грета Гарбо. Аби її краса лишалася вічною, легендарна актриса покинула кіно в зеніті слави, стала самітницею і раз і назавжди зареклася фотографуватися. Якщо Гарбо все ж виходила з дому, то тільки натягнувши капелюха у темних окулярах на півобличчя, пальто і рукавичках. Слідкуйте за нашими сюжетами. Далі буде ще більше зіркових таємниць. Ми покажемо вам усе. Всю історію цивілізації люди придумували, як облегчити себе жизнь. І в першу чергу це казалось сложних підсчетів. І так, представте себе, второй век до нашої ери, і греки придумують першу счетну машинку. Вони благодаря їй могли рассчитывать движение планет, складывать, вычитать, делить. В общем, огромное изобретение. Надежнее и проще использовали в Древней Руси счеты. Их, кстати, использовали почти практически до конца 20 века. Но вообще человечество продолжало мечтать про серьезные агрегаты. И вот, например, Блэс Паскаль еще в 1643 году смастерил суммирующую машину. Она была очень похожа на нынешний кассовый аппарат. В 60-е годы 20 века появились уже первые калькуляторы. Ну, такие, какими мы их знаем сейчас. Вот только весили они около килограмма. Ну, а теперь калькулятор — это функция в часах, в компьютере, не знаю, в телефоне. Друзі, знаєте, а який ось винахід електронні поштові скриньки у нас таки є. Вони якраз предназначені для ваших листів, для ваших побажань, зауважень. Все, що вас хвилює, все, що ви хочете знайти відповіді на які запитання, ось моя адреса julia.rano.ctv@ravlik.ukrnet. Пишіть нам, далі у нас буде гість, подивимося факти і повернемося. Дочекайтесь. Спасибо большое, Юля. Да, наш гость Андреев уже в этой студии. Здравствуйте, рады, что вы пришли. Мы скоро будем общаться, но для начала сюжет. Итак, доллар по 30 или даже больше. Да, именно такие цифры называют специалисты, об этом шумят соцсети. Итак, к чему же надо готовиться? Давайте посмотрим сюжет. Жодних причин для коливання курсу валюти в Україні сьогодні немає. Так твердять економісти. Ситуація на кордоні у політиці та економіці відносно стабільна, тож розгойдують курси навмисне. Завжди на кожному ринку існують спекулянти, певні економічні сили, які заробляють гроші на дестабілізацію. Я хотів би заспокоїти учасників ринку, тому що невеличке зростання готівкового курсу гривні абсолютно не говорить ні про яку дестабілізацію, яка нас нібито чекає цієї осені. Тому що резерви Нацбанку щонайменше в 5 разів перевищують сумарну можливість всієї банківської системи України робити якісь атаки на курс. Водночас цілком реальну ситуацію долар за 30 гривень вже цієї осені вважають експерти, які стежать за відносинами українського уряду з Міжнародним валютним фондом. Кажуть, нового траншу не бачити нам у кращому випадку – до жовтня, а у гіршому – до кінця президентського терміну Барака Обами, який хоче піти з Білого дому красиво. Адміністрація Барака Обами прийняла рішення, що в початку того року більше грошей Україні не давати. Ви самі бачите. По этой причине. Почему приняли? Ну, пока Барак Обама будет президент, кредит МВФ не будет. Будет новый президент, будем договариваться. Мода на Украину закончилась. Урядовці хором з Нацбанком запевняють, ситуація під контролем, адже Західу невигідно ослаблювати Україну, що нині протистоїть Росії. Однак гравці реального сектору економіки називають три ключові причини, чому американська валюта стрибне до позначки 30. По-перше, досі немає тих запасів західного газу, на які розраховували навесні. По-друге, восени традиційно зростає ділова активність, а разом з нею і попит на валюту. І по-третє, НБУ стрімко відпустив віжки і скасував багато обмежень. Це теж стимулюватиме дефіцит, а відтак і дорожнечу зеленого. Що ж, друзі, давайте розбиратися, що чекати від долара вже за тиждень, як убезпечити себе від можливого нового стрибка валюти і чи чекати нової хвилі інфляції. Всі ці запитання, всю цю тему будемо обговорювати з нашим гостем, економістом Андрієм Новаком, якого ми раді вітати в нашій студії. Доброго ранку, пане Андрію, дякую, що ви завітали. Всі тут обговорюють валюту, яка піднімається, скаче, таке інше. Зрозуміло, що прогнози річ невдячна. Але можемо
отак от собі пороздумувати, яким буде реальний курс там долара в обмінниках в серпні місяці. В вересні місяці, от і чого чекати? Прогноз курсу. Так. Для того, щоб прогнозувати, треба мати базу прогнозування, а саме так. курсову стратегію. Ми її маємо, можемо про неї говорити? Справа в тому, що в нас немає курсової стратегії. Так звана політика плаваючого курсу – це відсутність стратегії. Тому прогнозувати – це зараз фантазії. Можемо фантазувати до 30, а можемо фантазувати до 20. Але що відбувається з курсом? Вже майже рік в Україні немає жодних економічних причин для девальвації гривні. Те, що зараз відбувається девальвація, це 100% штучна девальвація, яку штучно створюють уряд і Національний банк. Ну, ви говорили нещодавно, що, мовляв, гривня обесцінюється штучно, все це там для того, щоб бюджет чому? Ну, відсутствие економічних відпосилок, ну, а війна, біженці, ні, проблеми? Це абсолютно ніякого відношення до курсу немає. Курс формують три речі. Будь-яких грошей, в тому числі гривні, це закони економіки. Три речі. І ці три речі в нас рік позитивні. Перше – зовнішньоторгівельний баланс, експортно-імпортний. За підсумками першого півріччя цього року ми маємо по торгівлі плюс мільярд доларів з лишнім. Друга річ, яка формує курс – платіжний баланс, який, крім торгівлі, враховує прямі фінансові потоки. Скільки в країну валюти приходить так. і скільки з країни валюти виходить. Також платіжний баланс у нас плюсовий, майже мільярд доларів. Ну, це тому, що нам давали дотації, які ми поки ще не повертаємо. Абсолютно. І третя річ, яка формує курс – державний борг. Ви пам'ятаєте, минулого року Україна отримала реструктуризацію зі списанням 20% держборгу. Тобто державний борг також не тисне на курс гривні. Всі три речі, які формують курс, у нас рік позитивні. Зараз відбувається штучна девальвація. Тепер питання – чому? Так. Відповідь дуже проста. Очевидно, новий уряд йде по дорожці попереднього уряду, коли за рахунок девальвації виконуються два завдання. По-перше, наповнюються державні і місцеві бюджети через інфляційний ефект. А по-друге, задовольняються апетити наших фінансово-промислових груп експортерів. Оці дві задачі через девальвацію новий уряд виконує так само, як і це робив попередній уряд. Гаразд, що робити населенню? Як людям підстрахуватися? В якій валюті, як зберігати свої заощадження? Ну, якщо говорити, як зберігати, я завжди говорив, незалежно від ситуації, розділяйте ризики. Навпіл. От ви маєте якісь заощадження, якщо ви їх маєте, знаєте, як в тому фільмі, якщо у вас є зайві гроші, діліть на три кошики – долар, євро, гривня. Якщо ви зберігаєте ви в банку, так зберігаєте свої безумовно, гроші? В гривнях ви будете мати найвищі відсотки, але при девальвації ризикуєте. Але те, що ви при девальвації втрачаєте в гривні, ви автоматично виграєте у своїх других двох кошиках. Ну, деньги, которые лежат просто так, это пыль. Их ест инфляция, их ест ситуация в стране. Куда вкладывать, быть может, эти деньги? В конце концов, я, насколько помню, сейчас украинцы могут, например, вкладывать не только в украинские, но и в зарубежные банки. Возможно, это решение? Дивіться, якщо у вас є заощадження, залежно від цієї суми, зараз найкращий час в Україні вкладати у нерухомість і в землю. Нерухомість – це трошки більші суми потрібні, щоб купити квартиру там, чи будинок. А земля – 6 соток там, чи 12 соток – це менші суми. От я би радив зараз вкладати в землю і в нерухомість. Чому? Тому що вони зараз у нас на мінімальних цінах, вже нижче не буде. Потім, коли все нормалізується, життя, воно все одно у нас нормалізується, ціни просто будуть рости на вашу землю і на вашу нерухомість. Захочете – продасте дорожче, не захочете – не продасте. Але це саме вигідне зараз вкладення грошей – земля і нерухомість в Україні, на території України. Угу. Тому я би рекомендував, якщо є такі можливості фінансові – земля і нерухомість. Пане Андрію, от зараз багато хто обговорює ось можливі гроші там, і кредит МВФ. Мовляв, якщо гроші будуть від МВФ, то тоді який буде курс восени? Мовляв, якщо нададуть, то знову ж таки, що буде з курсом? Для нас зараз абсолютно не є критичними гроші МВФ. Так. Чи це буде 1,7 мільярд, як раніше планували, чи це буде 1 мільярд транш, чи пів мільярда, чи навіть 100 мільйонів. Нам зараз це не критично. Тому що я вам доводив, що всі три речі, які формують курс, у нас позитивні. І без того. Зараз не 14-й рік у нас. Зовсім інша валютна ситуація. У нас всі валютні баланси на користь гривні. Але нам важливо сам факт продовження співпраці з МВФ. Хай це буде мінімальний транш, але просто сам факт. Тому що на МВФ орієнтуються інші наші кредитори і інвестори. Тобто нам не важлива сама сума зараз, вона не критична. Нам просто треба факт, що МВФ продовжує працювати з Україною. Все. Тобто від самої суми зараз нічого не залежить, в тому числі
курс. Зрозуміло. Тому що я вам говорив, що зараз девальвація штучна. Ви самий оптимістично настроєний економіст, якого я знаю на самом-то ділі. Ні, я просто оцінюю ситуацію. У нас вже не та критична ситуація, як в 2014 році, де дійсно була катастрофа. У нас тоді, наприклад, по експорту-імпорту у нас було мінус 13 мільярдів доларів. А зараз у нас плюс мільярд доларів. Тобто зовсім інша ситуація. Чому? Тому що ми різко скоротили імпорт російських енергоносіїв. Ми колись закуповували 50 мільярдів кубів, а зараз ми менше 20 закуповуємо. У нас немає того перебору імпорту, який нам давав оцей мінусовий баланс по торгівлі. Тобто у нас зараз валютна ситуація абсолютно спокійна. Її можна тільки штучно якось збуджувати. От те, що відбувається зараз, девальвація штучна, тому що уряд хоче за рахунок девальвації найлегшим шляхом наповнювати бюджет. Мені зараз дуже жаль, що мені преподаватель давав спати на парах по економіці, тому приходиться доставати вас. І так, як може не впливати на курс гривні, на то, як не відноситься, в принципі, на мірових валютних ринках, то, що у нас дуже високий долг. Ну, тобто, ви говорите, що к нам, от, часть нашого успіху, це то, що нам прийшло много валютної маси. У нас це вже транші, які нам переводилися, їх придеться возвращати. Це як чоловік, який много одолжив, його обіцянню скоро вернуть, вірять менше. Ні, у нас державний борг не дуже високий. По відношенню до ВВП у нас там біля 80%. Для порівняння в Греції в її критичні моменти було 130%. От давайте тільки на Грецію не рівнятися. Ну, просто все пізнається в порівнянні. У нас не є критичний державний борг, тим більше, що ми отримали і реструктуризацію, і списання 20%. Тобто для нас державний борг зараз, його величина по відношенню до ВВП не є критичною. Тим більше, у нас продовжується співпраця з нашими міжнародними партнерами. Ви ж не беріть до уваги лише МВФ. МВФ розширив програму з Україною, збільшив. Світовий банк збільшив. Європейський банк реконструкції і розвитку збільшив програму з Україною. Європейський інвестиційний банк збільшив програму з Україною. Уряди багатьох країн, європейських, Сполучені Штати Америки, Канада, Японія, Австралія, працюють з Україною на зовсім інших, більших сумах. Тобто в нас немає ніякої критичної валютної ситуації. Знаєте, в принципі, на такі оптимістичні ноті будемо зараз ставити крапку, тому що будемо зараз скоро так переходити. Дійсно, хочеться вірити в ваш оптимізм і дійсно, що справа має саме такий вигляд. Андрій Новак, економіст, голова Комітету економістів України, був гостем нашої студії. Друзі, ну а далі, нагадую вам, що щоп'ятниця на ICTV виходить у 20.20 програма «Антизомбі». Про що буде їх сьогоднішній випуск, зараз невеличкому анонсі, і ми повернемося. Смотрите сегодня в программе «Старая песня о главном». Зачем распятый мальчик переехал из Славянска в Горловку? Горловка. А что там особенного? Пятилетнего ребенка распяли и поставили на площади. И почему из Москвы не стесняются разгонять самые примитивные фейки? 70 человек! Это лучшее, что я слышал! Страшная тайна раскрыта. Российские депутаты рассказали, как содержат НАТО. Мы содержим их. Блок НАТО и все остальные. Подождет ли Брянск, если Вашингтону очень надо? И победа будет в ближайшее время. Ура! ИГИЛ, свастика и кровяная колбаса. На Украине с размахом отмечают 25 лет независимости страны. И вспоминают события на Майдане. А с трибун вновь звучат призывы к военным действиям. День независимости Украины глазами российских каналов. Показываются запросы, сами украинцы не очень-то понимают, что праздновать. Врут, как дышат. Бьют же не по военным объектам, бьют по мирным домам. Это так не поступают военные, так поступают фашисты. Фейки, басуринки и упоротая звезда. Из-под земли достать, из бандеровского подвала выпурить. Это антизомби, территория без пропаганды. Реклама. Факти – це те, що вас чекає, друзі, зараз, ну а потім ранок у Великому місті повернеться. Чекаємо на вас. Доброго ранку!
ранку, друзі, вітаємо вас. Ранок у великому місті продовжується, і ми вважаємо, що вам потрібно знати про те, що в центральній Італії зараз оголошено надзвичайний стан. МЗС України рекомендує утриматися від поїздок в постраждалі від землетрусу регіони країни. Також відомство закликає тих громадян, які зараз перебувають в Італії, не відвідувати по можливості її центральну частину. Також відомство надало рекомендації, як поводити себе під час землетрусу. Ось декілька простих правил. В приміщенні необхідно перейти під балку або пройти стати біля головної стіни, слідкувати за речами, які можуть впасти, звернути увагу на сходи, які можуть бути пошкодженими, уникати ліфтів, а на вулиці необхідно відійти від будівель, дерев, ліхтарів та ліній електропередач. Після землетрусу обов'язково треба виходити з будівлі обережно, обов'язково взутим, оскільки може бути бите скло. У випадку необхідності українці також можуть звернутися в посольство України в Італії з телефоном гарячої лінії. І також, друзі, нагадаю, що в результаті землетрусу в центральній частині Італії загинуло близько 250 чоловік, 365 поранених. Проте точну кількість зниклих безвісти зараз рятувальники сказати не можуть, оскільки рятувальна операція все ще триває. Друзі, все больше подробностей из Николаевской области. Там суд арестовал главного подозреваемого в скандальном убийстве жителя Кривого озера. Итак, меру пресечения сержанту полиции Денису Ляхватскому выбрали содержание под стражей сроком на 2 месяца. Именно он выстрелил из травматического пистолета в жителя Кривого озера Александра Цукермана. Сам полицейский признает свою вину частично. Говорит, что как бы превышение служебных полномочий было, опровергает обвинение в убийстве. Суд также арестовал на 2 месяца еще 2 подозреваемых. В принципе, 6 человек фигурируют, 6 фамилий фигурируют в деле. В инциденте непосредственно участвовали 3. Я напоминаю, в ночь на 24 августа, прибыв по вызову, группа полицейских в итоге забила местного жителя Александра Цукермана. Прокуратура Николаевской области установила, что причиной смерти оказалось кровоизлияние в области сердца в результате использования травматического оружия. Это вызвало возмущение местного населения. Чуть не случился самосуд. Сейчас в области руководства нацполиции Кривоозерский райотдел расформировано. Друзі, така ж моторошна історія сталася ще й в столиці. Пограбування та зґвалтування відбулося у Києві. На Волині чоловік намагався спалити свою вагітну знайому. Що ще відбулося протягом доби в Україні? Далі в нашій підбірці новин. Увага на екран. У Запоріжжі поліцейські накрили підпільну майстерню з виготовлення вогнепальної зброї. Під час обшуку виявили та конфіскували автомат Калашнікова, 625 патронів до нього, 10 пістолетів вітчизняного виробництва, 5 гранат F1 та ще й інші боєприпаси. Такий арсенал зловмисники хотіли продати на чорному ринку зброї. Зараз відкрито кримінальне провадження, правоохоронці проводять експертизи. У Києві зловмисник пограбував 22-річну дівчину, а потім зґвалтував її. За словами дівчини, біля арки Дружби народів до неї підійшов молодик. Вони познайомились та вирішили продовжити спілкування за чаркою. Після цього чоловік почав чіплятись до жертви. Коли та відмовила в інтимі, він, погрожуючи фізичною розправою, почав вимагати гроші. А коли їх отримав, зґвалтував дівчину та зник. Постраждала звернулася із заявою в поліцію. Відкрито кримінальне провадження, тривають слідчі дії. На Волині побутова сварка закінчилась пожежею. 30-річний чоловік щось не поділив зі своєю знайомою. Одразу після сварки він облив помешкання пальним та підпалив. Вогонь знищив усі речі у квартирі. Внаслідок трагедії постраждала 18-річна вагітна господарка. В неї діагностували термічний опік лівої ноги. Дитині нічого не загрожує. Винуватця вже відшукали. Зараз він дає пояснення поліції. Святкування Дня Незалежності закінчилось трагічно ще для однієї сім'ї. Цього разу у Запоріжжі. Мешканці одного з будинків викликали поліцію, бо з сусідньої квартири запахло горілим. Двері у квартиру зламали, а на підлозі з численними ножовими пораненнями знайшли мешканця квартири та його цивільну дружину. За словами сусідів, у цій квартирі часто пиячили. У ніч вбивства також чули гучні розмови. Сусіди припускають, що через підпал квартири вбивці хотіли замести сліди. Відкрито кримінальне провадження. 500 грамів кокаїну та більш ніж 2000 пігулок екстазі. Загальною вартістю близько 3 мільйонів гривень вилучили київські правоохоронці у наркокур'єра. Ним виявився іноземець. За попередніми даними, партія психотропів готувалась до продажу саме у столиці. У помешканні ділка вилучили 100 тисяч доларів. Зараз він під вартою. Триває слідство. В Дніпрі побили чоловіка відомої співачки Наталії Валевської. За попередніми даними, під час сутички у центрі міста один з молодиків дістав викрутку та ввігнав її в спину іншому. Постраждалим виявився чоловік співачки. Крім викрутки, поліція знайшла у нападника ще й стартовий пістолет.
Знаєте, не краще було і на українських дорогах у Києві. За невідомих причин згоріло 3 автомобілі, а також сталися 2 дорожньо-транспортні пригоди за участі водіїв, які були у стані наркотичного сп'яніння. Більше про це дивіться далі в нашому наступному сюжеті. У Харкові масштабне ДТП. Є загиблі. П'яний водій Рено виїхав на зустрічну смугу для обгону. Проте не розрахував безпечної відстані і лоб в лоб врізався у Фіат. Водій та пасажирка загинули на місці. Ще 4 учасників ДТП з важкими травмами доставили у лікарню. Серед них і винуватець аварії. Йти спокійно по тротуару не так безпечно, як здається. У Кропивницькому сталася страшна аварія, яка мало не залишила маленьку дитину без матері. Автомобіль Пежо, що рухався другорядною дорогою, не надав перевагу у русі «Жигулям». Як наслідок відбулося зіткнення. За інерцією «Жигулі» понесло просто у бік тротуару. Від наїзду постраждала жінка, яка була з дитиною у візочку. Малюк, на щастя, не постраждав, а от його маму госпіталізували з важкою черепно-мозковою травмою. Минулої ночі у столиці вогонь зруйнував одразу 3 автівки. Перший інцидент стався на проспекті Наумова. Там припаркований біля будинку автомобіль «Джелі» зайнявся з невідомих причин. Від авто залишилась груда металу. Ще 2 автівки спалахнули близько 3-ї ночі на бульварі Перова. Вогнем зруйновані салони та моторні відсіки лендровера та хюндая. Наразі з'ясовуються причини загоряння. Київські копи знову потрапили у ДТП. За попередніми даними, водій позашляховика Toyota не пропустив машину патрульних. По вулиці Автозаводській правоохоронці мчали на червоний сигнал світлофора з увімкненими проблисковими маячками. Зіткнення уникнути не вдалося. Від удару патрульну машину просто викинула з проїжджої частини. В ДТП постраждали водій позашляховика та дівчина-коп. 2 кілометри по зустрічній смузі в Одесі мчала жінка на мікроавтобусі з 2 малолітніми дітьми в салоні. На заклики правоохоронців зупинити транспортний засіб реакції не було. Тоді їм довелося прострелити всі 4 колеса. Жінка за кермом, ймовірно, була у стані наркотичного сп'яніння. Очевидці стверджують, що вона не тямила, де вона, та називала себе дияволом. У мікроавтобусі, окрім правопорушниці, були ще й 2 її неповнолітніх дітей – 1 та 2 років. Внаслідок пригоди утворився багатокілометровий затор. Поліція з'ясовує усі обставини. І ще один водій мікроавтобусу під наркотиками відзначився у Миколаєві. За попередніми даними, Volkswagen рухався по вулиці, а потім почав трощити припарковані на узбіччі автівки. 4 розбитих машини чоловіку було мало, тому він повернув на іншу вулицю та пошкодив ще 2 легковушки. Свідки припускають, що водій був у стані наркотичного сп'яніння, бо вів себе неадекватно та намагався відкрити двері у машину там, де їх не було. Що вживав водій, покаже експерт. Друзья, давайте поговорим про мечты. Вот у меня появилась мечта быть поваром Шакиры. Да, есть такая певица. Чего? И дело не в том, что она клевая. Дело в том, что своему повару, который готовил ей во время отпуска, она отставила 20 тысяч евро. Да, представьте себе, вот покушали, как бы поднимаются, она говорит... Любимый мой муж, пожалуйста, заплати как бы нашему шеф-повару. Тут говорит, да, конечно, столько, сколько ты сказал, да. И он так из шорт достает 20 тысяч баксов и такой, возьми, повар, как бы отлично готовил. Комплимент был от шеф-повара, от шеф-кухаря, и навзаим меньший комплимент. Да. Выглядит 20 тысяч. Обменялись комплиментами. Живут же люди, ладно. Давайте поговорим про что-то менее приятное, но забавное. Итак, долгое время мы обсуждали развод. Джонни Депп, Эмбер Хёрд, он известный, она красивая. И это все еще продолжается, несмотря на то, что они развелись. Теперь скандал вокруг того, что Джонни Депп, выясняется, выгоняет Эмбер Хёрд из дома. Дескать, вот... Развелись, и с нашей совместной собственности пошла, тебе 7 миллионов долларов выплатили, купишь себе новую жилплощадь, давай. Видимо, им реально скучно уже как бы без вот этих публичных скандалов, либо нам уже скучно без их публичных скандалов. Ладно, друзья, я напоминаю, Nescafe Classic, тщательный отбор бразильских кофейных ягод, и вот начинайте свой день правильно. Також, друзі, почнете ще цей ранок і цей день з новини і історії про відомого легендарного кіноактора. Його візитівка – це диявольська посмішка, демонічний погляд. Його люблять жінки, він любить жінок. А мова йде насправді про актора Джека Ніколсона. Чому він так часто змінював своїх улюблених жінок? Яка була тому причина? Далі в нашому наступному сюжеті. Зовні непримітний, сяючий зсередини. Хто ховається за демонічним поглядом і диявольською посмішкою Джека Ніколсона? Звичайний геній? Можливо. Ненаситна секс-машина? 100%.
Джон Джозеф Ніколсон – актор, режисер, сценарист, продюсер. Народився 22 квітня 1937 року в Нью-Йорку. Був номінований на «Оскар» рекордні 12 разів. Прізвиська – «Доктор Диявол», «Джонні Грім», «Веселий Джек». Таблоїди можуть скільки завгодно приписувати лаври першого Казанови усім без винятку красунчикам. Та будь-яка жінка Голлівуду скаже – він – перший коханець на селі. Тобто в Голлівуді. Джек – найфантастичніший коханець у світі. Чорт забирай, він зобов'язаний написати книгу «Як зробити щасливою жінку у ліжку». Джек блискуче зарекомендував себе, коли був зі мною і ще кількома кралечками одночасно. Він справжній крейзі. Це повністю одержиме сексом створіння, яке я тільки зустрічала. Справжній дідько. Мій девіз – звабити все, що рухається. Колись дівчата кривились його бік. Тепер уже відомий доктор Диявол, як він сам себе називає, кривить лицем у бік тих, хто далекий від його високих стандартів. Він звабив стільки відомих і невідомих жінок, що іншому на декілька життів вистачить. Спочатку він рахував коханок у своєму ліжку, а потім збився з рахунку і забив. Але це точно більше 2000, скаже якось Джек. Не так і багато, скажемо ми зараз. Враховуючи, що йому вже майже 80, і він один з найбагатших чоловіків Голлівуду. Я одержимий сексом, я люблю секс. Іноді мені замало і 4 жінок, щоб бути вдоволеним. Це зараз він проти шлюбу, а коли ще нікому невідомий Джек був одружений і навіть у шлюбі народив дитину. Згодом в його житті ще будуть довготривалі стосунки з натяком на серйозність, які в один день скінчаться з натяком на вагітність у чергової коханки доктора Диявола. Це була молода, зваблива білявка Ребекка Бруссар. Я ніколи не бачила Джека таким щасливим. Ребекка дивилася на нього таким закоханим поглядом, а він поруч із нею був таким молодим. Кажуть, чоловіки ніколи не пам'ятають тих, хто сказав їм «так». Натомість до самої смерті пам'ятають тих, хто сказав їм «ні». Саме такою стала для ненаситного Джека Ребекка. 6 років спільного життя. Вона народила йому дитину, потім ще одну, а потім крутонула хвостом, забрала дітей і пішла до більш молодого. Ніколсон був у шоці. Його кинули? Не він, а його? Цього не може бути, тому що не може бути. Для мене це тяжкий удар. Тебе залишили, тебе покинули. Як вона могла? Так, я проти вірності, але ж тільки чоловік може кинути свою половину заради нового предмета поклоніння. І посипалися удари нижче пояса. Злі язики потякали, що Ребекка проміняла те, що у Джека нижче пояса, на менш зношене та свіженьке. Такий удар по репутації секс-гіганта. Жінки, їм не можна довіряти. Це можна було б якось пережити, якби таке сталося вперше. Колись, здається, ще в іншому житті інша жінка, найближча людина у світі, збрехала йому. Його мати, яка виявилася зовсім не матір'ю, а бабусею. Його справжньою мамою була його рідна сестра Джун. Ще підлітком Джон, що називається, нагуляла сина. Щоб не ганьбити родину, бабуся обставила все так, що Джек нібито її син. Все б нічого, якби всю правду Ніколсон дізнався хоча б від сусідів. Він дізнався про все з газет. Тоді йому було вже 37. Джек зробив вигляд, що поставився до цього по-філософськи. Справді, до 37 років я не знав, що моя сестра насправді моя мама. Але я давно розумів, що у світі купа речей, про які я не знаю. Звісно, що він ще міг сказати? Ситуацію вже не зміниш, можна змінити тільки ставлення до неї. Та злі язики говорять, що саме ця шокуюча правда зробила з Джека того, яким його знає весь Голлівуд. Ненаситного жеребчика, який не може затриматися біля однієї спідниці довше, ніж це може бути безпечним для його свободи. Якщо я надаватиму занадто великого значення тому, чого не знаю, нічого путнього з цього не вийде. Робіть акцент на позитивному. Ось моя думка. Це хитрість, але корисна. На тлі всіх цих потрясінь у Джека почалися проблеми у ліжку. У кожній жінці він бачив то маму-сестру, то маму-бабусю. Він почувався винуватим, недосвідченим маленьким хлопчиком. І, так би мовити, не доводив справу до кінця. Так він підсів на ЛСД. Такий собі замінник Віагри. Під дією дурману він знову перетворився на машину для сексу. Під кайфом він зіграв не одну свою зіркову роль і, кажуть, написав більше зі своїх геніальних сценаріїв. Саме це захоплення поховає актора живцем.
Я вживаю наркотики приблизно 4 рази на тиждень. Так, вони можуть споганити життя. Але хто сказав, що будь-що інше не може це зробити? Йому майже 80. Він досі з'являється на світських заходах та на іграх своєї улюбленої баскетбольної команди. Але ми більше ніколи не побачимо його у нових фільмах. Людина Джек Ніколсон жива. Актор Джек Ніколсон помер. Лікарі кажуть, що саме багаторічне небезпечне захоплення чарівними пігулками спричинило незворотні зміни у мозку. Геніальний актор втрачає пам'ять. Він більше не може вивчити, бодай, рядок зі сценарію. Він вживав наркотики, пив, бився, зраджував і був зраджений, радів життю і розчаровувався ним. Словом, жив так, що деякі речі справді краще стерти зі своєї пам'яті. На жаль, у випадку Джека Ніколсона доля вирішила стирати рядки нової ролі. Останнє кіно «Доктора диявола» відзнято і дуже скоро почне припадати пилом у світовому кіноархіві. Юху, друзья, Бэтмен существует, ирландец. Джулиан Чекли создал специальный костюм, как у своего кумира комиксов. Смотрите, как он выглядит. И самое главное, он реально наполнен разнообразными приблудами. Например, там есть специальный проектор, которым можно высветить очертания летучей мыши. Там есть ультразвуковой отпугиватель собак. В общем, чего только нет. Господи, Бэтмена слушай, можно стать. Любите Бэтмена, чтобы таке створити. Крутий чувак. Слухайте, друзья, знаете, я думала про те, что, в принципе, до свого віку можна було би звикнути, якби він не мінявся так часто. І озіркові красуні, голівудські акторки, вони часто говорять про свій вік, але ніколи його не називають, тому що ніяк не можуть змиритися з тим, що написано у них в паспорті. Про кого йде мова? Дивіться далі. Вони підробляють документи, лягають під скальпель хірурга, заводять молодих коханців, аби тільки приховати свій справжній вік. Кого із знаменитих красунь так страшенно лякає старість, дивіться просто зараз. Вік Мелані Гріфіт відомий хіба що її рідній мамі. Кажуть, що паспорт актриси не бачив навіть її чоловік Антоніо Бандерас у день весілля. Однак, хоча папараці прозвали Мелані Франкенштейном у спідниці за пристрасть до пластики, за іронією долі саме Гріфіт стала обличчям рекламної кампанії косметичного бренду під девізом «Не приховуй свій вік, кинь йому виклик». Що й казати? Кинула та кинула. Світська левиця Періс Хілтон пішла далі усіх. Вона не просто приховала вік, а ще й зменшила його в документах аж на 3 роки. Якщо вірити паспорту, Періс народилася 17 лютого 1981 року. А запис у водійських правах і медстраховці говорить, що рік народження – 1978. Виходить, насправді знаменита скандалістка скоро відсвяткує своє 30-річчя. Бейонсе, як відомо, народилася 4 вересня 1981 року. Це означає, що королеві Бі зараз 34 роки. Однак чутки про те, що насправді співачка старша, ширяться вже більше 10 років. Подейкують, що справжній вік народження Бейонсе – 1974. Тож може бути, що зараз зірковій кралі 41 рік. А ви як думаєте? Складно уявити, але зірці фільму «Основний інстинкт» вже 58. Але на відміну від зіркових красунь, Шерон не применшує, а навпаки збільшує свій вік. А пояснює це так. Це чудова нагода почути на свою адресу черговий комплімент з приводу того, наскільки добре ти виглядаєш у своєму зрілому віці. Дружина та муза легендарного Сальвадора Далі Гала усе життя відчайдушно боролася зі старістю. Шалені дози вітамінів, купа молоденьких коханців, пластичні операції, вона не цуралася нічого. Тільки уявіть, який насправді вік коханої не знав навіть сам Далі. Для нього вона завжди лишалася ідеалом жіночої краси. Ненавиділа свій вік і культова акторка Грета Гарбо. Аби її краса лишалася вічною, легендарна актриса покинула кіно в зеніті слави, стала самітницею і раз і назавжди зареклася фотографуватися. Якщо Гарбо все ж виходила з дому, то тільки натягнувши капелюха у темних окулярах на півобличчя, пальто і рукавичках.
Слідкуйте за нашими сюжетами. Далі буде ще більше зіркових таємниць. Ми покажемо вам усе. Друзі, сьогодні в огляді найрозумніших гаджетів, ті, про які я мріяла, але я навіть не знала, що вони існують. Мова, наприклад, іде про кухонний сейф, який контролює те, що ви з'їсте. Ви туди ховаєте свої смаколики, ну і тоді вам його цей сейф видасть тоді, в той час, на який ви його запрограмували. Більше того, чоловіків такий сейф можуть складати, наприклад, цигарки, для того, щоб теж поменше палити. Можна туди сховати телефони, якщо люди телефонозалежні і хочуть спокійно пообідати або повечеряти у колі сім'ї. Більше того, американські розробники подібну річ вигадали для тварин. Виявляється, що в Америці від переїдання страждають ще й тварини. Це розумна миска. Вона контролює, підключається до смартфону і контролює, скільки ваша собака або ваша кішка з'їла. Якщо собака вже переїдає, то миска починає світитися червоним кольором. Більше того, через смартфон туди можна вбити параметри вашої собаки, її вагу, її породу і таке інше. І таким чином розумна миска буде слідкувати і виставляти спеціальну дієту вашій собаці. Вона буде контролювати, щоб собака не набрала жодного зайвого кілограма. Ну це ж прекрасно, я вважаю. Я себе таку миску куплю. Друзі, зараз вас чекає реклама, а потім «Утро в Большом Городе» знову на ваших екранах. Всем привет. Привет! Это утро в Большом Городе. Друзья, знаете, Nescafe Classic заряжает на свежее начало яркого дня, а мы тут вас заряжаем новостями разными, забавными. Вот, например, думаете, что экскаватором можно только там ямы всякие рыть? Ошибаетесь! Посмотрите, что можно сделать с крупной техникой. Так, это... на малюе? Да, это экскаватор-художник практически. Потому что, я не знаю, мне кажется, что вот японская каллиграфия – это реально изобразительное искусство, это не просто письмо. А, пробочки открывает. Да все может. Друзья, знаете, если вам кажется, что у вас были проблемы, когда вы пытались углядеть свой чемодан на багажной ленте выдачи в аэропорту, нет, у вас все было хорошо, проблемы были у британской сборной. Да, потому что всей британской сборной выдали одинаковые красные сумки. И вот теперь представьте, аэропорт Хитроу, выдача, и ходит огромное количество олимпийских спортсменов таких именно. Эй, сумочка моя где, как бы? А какая у вас? Красненькая! Точнее, красненькая с черной ручечкой. Це прекрасно, пожартували. До речі, друзі, про жарти. Найкращий комік планети, мільйонер і володар двох золотих глобусів. Саме таким ми знаємо Джима Керрі. Але насправді, через які труднощі йому довелося пройти на шляху до популярності та любові мільйонів, далі в нашому сюжеті. Один з найвеличніших коміків світу. Людина, яка сама досягла неймовірного успіху. Незважаючи на усі складнощі життя, він зміг розсмішити весь світ. Легендарний Джим Керрі. 17 січня 1962 року у Канаді в бідній сім'ї народився Джим Юджин Керрі. Його тато мріяв бути саксофоністом, однак йому довелось обрати професію бухгалтера, щоб прогодувати дружину з трьома дітьми. Та й це не врятувало сім'ю. Через деякий час батько Джима втрачає роботу. Затишний дім доводиться продати та жити у пересувному фургоні. Ми пережили тяжкі часи. Ми жили в мікроавтобусі якийсь час і спали на газоні. Загалом ми були як цигани. Аби хоч якось допомагати батькам, Джим йде працювати у супермаркет на повний робочий день. Та й тут Керрі надовго не затримався. Грошей не вистачало, і сім'я раз у раз переїжджає в інше місто у пошуках кращого життя. Джим не цурався будь-якої праці, проте його мрією завжди було пародіювання. Після роботи він міг годинами стояти перед дзеркалом та копіювати знаменитостей. А от до навчання душа юнака зовсім не лежала. Усе, на що він спромігся, закінчити 9 класів, після чого кинув школу. А згодом з роботи його теж звільнили. Проте майбутній комік не впав у відчай. Навпаки, для нього це стало добрим знаком. Джим вважав, що краще займатися тим, що подобається за копійки, ніж бути мільйонером і займатися тим, що ненавидиш. Цей девіз і зробив з нього справжню зірку, але не одразу. У 15 Джиму вдалося вмовити батька відвести його на невеличке шоу, де
виступали коміки-початківці. Він ретельно працював над номером, прораховував усе до найменших деталей. І ось дебютний виступ Джима Керрі. Та замість овацій на юнака звідусіль полетіли тухлі яйця. Я вийшов на сцену, і я пам'ятаю власника клубу, що стоїть за сценою з мікрофоном і бубонить «Жахливо нудно, жахливо нудно, жахливо нудно» або щось на зразок цього. Добре, що на мені був один з цих поліестерових костюмів, бо глядачі практично закидали мене тухлими яйцями. Після такого Джим на 2 роки забув про пародіювання. Однак інцидент не змусив хлопця поставити хрест на мрії, а навпаки дав поштовх для вдосконалення. Це допомогло мені усвідомити, що потрібно займатися тим, що тобі подобається, що краще йти в невідомість за своєю мрією, ніж бути там, де ти є зараз і нещасливий. Кропітка робота над собою дала плоди. Нова програма Керрі була успішною. Незабаром талановитого пародиста помітили і стали запрошувати на другорядні ролі в телесеріали і кінокартини. Коли Джим став отримувати перші гонорари, то вирішив, що стане багатим і відомим на весь світ. Його наступною метою став переїзд у Голлівуд. Там він спочатку працював на розігріві у інших коміків, однак вже у 22 сам збирав повні зали. У 1984-го за версією журналу People Джим Керрі став кращим молодим пародистом, а потім цього ж року отримав роль у комедійному серіалі «Качина фабрика». Окрилений успіхом, Джим вирішує перевести усю родину в Лос-Анджелес, але через 13 тижнів серіал закривають. Джиму нічого не лишається, як перевести сім'ю назад у Канаду. З роботою не клеїлось. Джим майже увесь час сидів вдома і лише зрідка виступав по клубах, аж поки не отримав страшну звістку. Його мати Кетлін тяжко захворіла, і гроші на лікування потрібні терміново. У Джима просто не було іншого виходу, як шукати роботу. Увесь час він ходив по кастингах, аж поки удача не посміхнулась. Його запросили на роль у комедії «Одного разу вкушений». Кар'єра пішла стрімко вгору. Пародиста все частіше почали запрошувати у кіно, а у 91-му Джиму вдалося вмовити продюсерів довірити йому власне шоу. Це стало справжнім тріумфом для коміка, який, на жаль, так і не побачила його мати. За кілька місяців до того в неї відмовила нирка. Врятувати жінку не вдалося. Джим Керрі пережив цю трагедію. З новими силами він береться за власний проект під назвою «Ейс Вентура». Але й тут на пародиста чекали труднощі. Фільм ніхто не хотів спонсорувати, а знайомі актори-коміки відмовлялися в ньому грати. Джиму Керрі нічого не лишалося, як усе робити самому. Він почав писати сценарій та вигадав образ головного героя з дивакуватою зачіскою. На комедію чекав успіх. Лише за 3 тижні у прокаті стрічка зібрала 38 мільйонів доларів. Після «Ейс Вентури» почалася приголомшлива кар'єра Джима Керрі. На екрани вийшли фільм «Маска» – тупий та ще тупіший, за роль у якому актор отримав 7 мільйонів доларів. Комедія «Кабельник», де вже Джиму заплатили 20 мільйонів, а за роль у фільмі «Брехун-брехун» його вперше номінували на «Золотий глобус». Але отримав він цю нагороду за зйомки в трагедії шоу Трумана як кращий драматичний актор. Це була перша трагічна роль Джима, і він зміг довести, що може грати не лише дурнів. Фільм «Шоу Трумана» зібрав більше 260 мільйонів доларів. Нові ролі, пропозиції та гонорари дозволили Джиму Керрі у 2001-му здійснити свою заповітну мрію – придбати ексклюзивний реактивний літак за 41 мільйон доларів. Приватними власниками такого лайнера в усьому світі є тільки кілька людей. Тож власним прикладом геніальний Джим Керрі довів, що краще займатися тим, що подобається за копійки, ніж бути мільйонером і займатися тим, що ненавидиш. Друзья, я должен порадовать всех, кто ворчит, что что-то в его жизни не так. Появились новые варианты, новые горизонты. Ученые нашли планету, пригодную для жизни совсем рядышком с Солнечной системой. Так. Всего-то 4 световых года. Ну, то есть лететь туда, по сути, ну, сколько там? Ну, лет... Не знаю.
20, наверное, придется. Ну, якісь десяток, а может, декілька десятків доведеться. Да. Ну, так или иначе, знаете, что совсем рядышком, действительно, в 4 световых годах от нас находится планета Проксима Би в системе звезд Альфа Центавра. За ней наблюдали давно, с 13 года, и вот теперь ученые говорят, что таки да, пригодна для жизни. Вау, круто. В отличие от нас. Друзья, другая новость, это такая забавная идея на выходные, возможно. Сезон арбузов в разгаре, поэтому наслаждайтесь. Итак, проведен эксперимент, что сильнее, что крепче. Голова или арбуз. Как бы я всех слабонервных предупреждаю сразу, по итогу в этом конкретном случае сильнее была голова. Но как бы можно пытаться, можно проверять. Только не говорите потом доктору, исследователю, что это я вам посоветовал. Ладно. Nescafé Classic – это, давайте так, тщательный отбор бразильских кофейных ягод. Друзі, знаєте, про що я подумала? Сьогодні ж п'ятниця, сьогодні остання п'ятниця літа. А так хочеться, щоб літо тривало ще трошечки. Дуже сподіваємося, що вересень нас потішить хорошою погодою, гарною, сонячною. Ну а прямо зараз для того, щоб відволіктися від усього, топ-5 найкращих пляжів світу до вашої уваги. Щасливого польоту! Слепящий черный песок, гуляющие рядом пингвины или черепахи – это обзор самых необычных пляжей в мире. Скрытый пляж острова Мариэта – это отдельный мир. Называется Playa del Amor, находится в Мексике. Его по праву называют райским уголком на земле. Пляж создала не природа, а люди. Мексиканское правительство использовало остров Мариэта для военных испытаний. Взрывы, эксперименты и образовали причудливую форму в скалах. Чтобы попасть на пляж, нужно преодолеть короткий туннель. Кого точно не ожидаешь увидеть в жаркой африканской стране, так это пингвинов. Забавные птицы живут на пляже Болдерс, недалеко от Кейптауна. Они здесь более 30 лет, с 1982-го. Тогда там поселились всего две пары, а теперь их более 3000 особей. Живется им хорошо. Рядом есть фабрика, которая перерабатывает сардины и анчоусы. Пляж Болдерс очень популярен среди туристов. Но есть и одно условие. Приближаться к пингвинам ближе, чем на несколько метров, нельзя. Самый известный в мире пляж с черным песком – Пуналулу, расположен на самом большом острове Гавайев. Черная вулканическая лава достигла вод океана и застыла. Пуналулу – это сказочный мир флоры и фауны. Самые известные из них – зеленые морские черепахи и черепахи Хоксбилл. Європейський туроператор ТУІ. Ви заслужили відпочинок, а ми – довіру всього світу. Ось таку прекрасну підбірку найдивовижніших пляжів світу ми підготували для вас разом із туроператором ТУІ. Друзі, ну а я вам хочу нагадати, якщо ви знаєте, то 4 вересня відбудеться велозаїзд, який називається «Київська сотка», участь у якому беруть амбасадори проєкту «Кілометри добра». До речі, це абсолютно різні люди. Це спортсмени, зірки спорту, естради. Наша Аня Хава була на підготовчих тренуваннях і дізнавалася, як готується співачка Росава для того, щоб прийти до фінішу першою. Увага на екран. Всім привіт! Хто рано встає, тому що гарний настрій і красиві дівчата по телеку. Завжди радію з того, коли лави наших амбасадорів поповнюють дівчата. Сьогодні з нами Росава! Привіт, привіт, привіт! Росава, по-перше, по свята. Ось тобі наша футболка. Клас, кілометрів добра. Забагато жіночої енергії на одного оператора. Слухай, круто, тобі дуже личить. Дякую. Ну, кому не личить футболка з кілометрами добра? Чому ти вирішила прийняти участь в нашому благодійному проєкті? Взагалі мені дуже імпонує веломарафон, Київська сотка і всі громадські ініціативи, які втілює Сергій Харчук. Привіт, я Сергій Харчук. Також мене поєднує з фондом «Антисніт» Олени Пінчук. Захід для збору коштів для дітей з ВІЛ-СНІДом, а також для дітей-інвалідів, для Білоцерківського дитячого будинку. Власне, тому я одразу відгукнулась. То ти вже такий амбасадор з досвідом, так? Можна так сказати. Скажи, 100 кілометрів, як на мене, то це страшне. Ні, це для мене точно не підйомно, беручи до уваги, що я
годуюча мама ще досі і маю безсонні ночі, я націлилась на 25. Я дуже сподіваюся, що я не завалюся після 5. Я так націлилась на 25, а там, якщо вийде більше, ну я тільки тому зрадію. Власне, з кожним кілометром долаємо кілометри байдужості для того, щоб зібрати кошти для мобільних лікарень, які надають необхідну допомогу сьогодні діткам з ВІЛом, а також їхнім родинам, які порівнянні з моїми надзусиллями, їхні надзусилля – це мегазусилля в боротьбі за цивілізоване життя. Тому, власне, я докладу максимум. Слухай, ну звертаюсь до тебе як до людини, яка знає, що робити. Ти ж хочу їхати, але я не вмію. Може, навчиш мене? Я не такий, я вже експерт, але навчити можу. Ні, крути, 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 крути. Крути. Вирівнюй кермо, вирівнюй. Все, все, все. Є? Ну, скільки там? 100 сантиметрів байдужості ми вже подолали. Ну, прекрасно. Можливо, які є поради мені якісь? Для таких, як я, які не вміють, а хочуть. Ну, слухай, встаєш зранку. Я вже не згодна. Ще не прокинулася, піднімаєш ноги догори і велосипедуєш ногами. Це перша твоя зарядка. Ну, тільки якщо буде гарантія такої ж стрункості, як в тебе, тоді і я згодна. Двоє дітей, і ти будеш струнка за будь-яких умов, за будь-якої погоди. Я Росава, я долаю кілометри добра. І прошу всіх вас долучитися до моєї ініціативи в зборі коштів для мобільних лікарень. Кожна гривня допоможе. Друзі, якщо ви проживаєте у Києві, то вам варто знати, що за даними Synoptic.ua зараз у столиці плюс 17 градусів, день буде плюс 24. Мінлива хмарність, проте буде без опадів. Погоду у ваших містах перевіряйте на Synoptic.ua. Друзья, Nescafe Classic – тщательный отбор бразильских кофейных ягод, а я вам отобрал забавную новость. Поутру, быть может, улыбнетесь. Итак, знаете, появился новый тренд среди звезд Голливуда – фотографироваться без макияжа. Да, врачи-кардиологи бьют тревогу, дескать, целая эпидемия сердечных приступов у поклонников. Но так или иначе, Дженнифер Лопес, Гвинет Пелтроу, Мила Кунис – они уже даже на обложки журналов успели попасть без макияжа. Дескать, вот она какая естественность. Ой, такие зараз є гарні фільтри в додатках на телефонах, можна і без макіяжу. Друзі, гарного вам дня, гарних вихідних, побачимося у вівторок.